Відсьогодні Суми знаходяться у червоній зоні за рівнем поширення COVID. За останню добу в обласному центрі підтверджено 302 нових випадків коронавірусу. Утім, ані бізнес, ані освітяни, ані лікарі сьогодні не мають чітких інструкцій від місцевої влади. Попри нібито заборону масових заходів, у Сумах вихідними на Театральній площі відбулось відкриття фонтанів. Сотні сумчан без масок та не дотримуючись соціальної дистанції прийшли подивитися на це дійство. В результаті ми побачили, коли всі говорили про те, що масові заходи потрібно обмежити. Ми святкували День Незалежності, ми святкували День міста, мер влаштовував реконструкції боїв, всіх кормив кашею з одного котелка. І ми за темпами перші сьогодні в Україні, за темпами поширення хвороби. І тут потрібно думати зараз не про те, що закривати, не закривати підприємців, чи що робити закладами освіти. Тут потрібно думати більш глобально і що ми будемо робити для того, щоб вийти з червоної зони. То ми готові зібратися хоч зараз на сесію, але ми хочемо побачити план дій від міського голови, що він збирається робити з тим, щоб вивести місто Суми з червоної зони. Лікарні міста переповнені. Наразі пацієнти, які потребують госпіталізації, лікуються або вдома, або їх доводиться вести в районні лікарні. У нас в області вже більше 400 захворілих медиків, а лікарні без врачів, без медичних сестер, які надають допомогу. Це все просто великі будівлі з великою кількістю обладнання. Ніхто там не буде лікувати. Підготувати лікарні і ліжкомісця в лікарнях, які ще не надають медичну допомогу з COVID, і підготувати їх, забезпечивши киснем, підготувати кадри до роботи з пацієнтами з COVID, навчити ці кадри практично. Відсьогодні школи Сум переходять на дистанційну форму навчання, а згодом підуть на канікули, в той час як заклади дошкільної освіти продовжують працювати. Я одночасно звертаюся до батьків, будь ласка, побережіть на сьогодні своїх дітей. І нехай ми в садочок будемо приймати сьогодні саме тих, хто найбільше має необхідність в тому, щоб відвідувати, де двоє батьків працюють і не можуть перейти на дистанційну форму роботи.